Розкажіть трохи про цей пам'ятник, яким він буде? Пам'ятник буде, напевно, на даний час найбільший в Україні насправді. Працюють над ним скульптори з Вінниці Андрій і Роман Оврахти. Буде складатися з трьох частин. Основна частина всередині – це буде такий монумент, де будуть зображені самі воїни світла, які воювали за нашу свободу. В цьому пам'ятнику будуть такі речі, як шини, атрибути Революції Гідності, бруківка, каски. А з двох боків пам'ятник буде обходити пілонами двома такими світлами, що буде особлювати край неба, вирій неба, а от на самому верху будуть голуби, які летять вирій, що буде особлювати, що душі цих героїв, які боролися за нашу свободу, вони зараз там надверху і дивляться, щоб за ту свободу, за ту незалежність, яку ми боролися, що ми її не зрадили і далі продовжили їхній шлях. І коли це буде зроблено? Ми плануємо вже цієї неділі, через тиждень, тобто десь 30 листопада, цей пам'ятник вже встановити тут на місці. З ласкою Божою помолимося за всіх тих, за ту Небесну Сотню, всіх тих, які до сьогоднішньої дати віддали своє життя, щоб ми вільно ходили, щоб зараз, так як ми далі ходимо, будемо молитися за те, щоб і там, так само, на сході України, настав той мир. Небесіки на землі, хліб наш насущний даш нам десь, і остави нам долги наша, якоже й ми оставляємо должником нашим. Отце і Сина, і Святого Духа, якоє ти єси, чело і колю.